Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Сьогоднішнє відео буде за запитом, і я з великим задоволенням переглянула полиці парфумерної шафи і відібрала по одному найулюбленішому, найближчому парфуму від того чи іншого бренду. І відео складатиметься з кількох частин. Мова сьогодні йтиме саме про нішевий сегмент парфумерії. Дякую пані Оксані за прекрасну ідею, яку я з радістю втілюю у життя. І почну я з особливого парфуму, який був 3, а то й 4 роки моїм парфумерним «Я» – «Oil Fiction» від Juliette Hessegan. Чудове розпилення, і це надзвичайно красиво виконаний ф'южн сучасної молекулярності і класичної парфумерії 70-х в такому лаконічному флаконі. Аромат створений у співпраці засновника бренду Juliette Hessegan Романо Річчі і Френсіс Кіркоджана. І це амброво-шафрановий, медово-димно-трав'янистий нектар, який мене ніби перезавантажує, який ніби навіть міняє хід моїх думок. І цей аромат, який викликає у мене якісь особливі емоції. З цим ароматом я познайомилась у 2017 році, а створено його у 2013 році. Спочатку це було лімітоване видання і вийшло в світ 999 флаконів. Потім був перевипуск, вони в дещо інакшому оформлені, і з цим ароматом мені завжди було надзвичайно комфортно. Лише зараз мої вподобання дещо міняються, і цей парфум дещо не співпадає ні з моїм ритмом життя, ні з моїм внутрішнім наповненням, але він завжди залишиться моєму серці, і я ним користуюсь не надто часто. Я його залишаю на особисті моменти, коли хочеться побути наодинці з цим ароматом, з думками своїми, тому що з цим ароматом мені не хочеться ділитися з оточенням, і з цим ароматом я дуже рідко виходжу на двір, в люди, в якийсь соціум, а цей аромат у мене для особистого користування, для самої себе. Наступний аромат також створив геніальний автор Френсіс Кіркоджан вже для своєї марки Maison Francis Kurkdjian Aqua Universalis Forte. І з цим ароматом я познайомилась приблизно в той самий період, можливо, навіть раніше. І це для мене було щось надзвичайне. Він якраз з'явився в той період, коли я занурилась у вивчення саме нішевої парфумерії. І він до мене звучав достатньо зрозуміло. І аромат, яким я користувалась навіть на щоденній основі. І він був для мене на будь-який сезон. Хоча настрій у нього весняний, і в ньому відчувається ніби аромат крижаної води, прохолоди. І я його відчуваю навіть на рівні органу слуху. Це для мене ніби крижана вода джерельна, яка стікає з невеликого водоспаду, і по ній пливуть гілочки дерев, які набрякли від води. І ніби білий цвіт з плодових дерев, які опали, і вони подорожують цією своєю джерельною дорогою, і невідомо, куди все це приведе. Він бринить, він ніби охолоджує і водночас пестить мускусом, так, тут його достатня кількість, і Френсіс Кіркоджан дуже філігранно обігрує мускус в своїх парфумерних композиціях, і
в нього такий характер, ніби пір'їнка, якою торкаєшся до шкіри, до тіла з заплющеними очима. Прекрасний аромат. Я не впевнена, що я буду повторювати його, хоча б, можливо, і це в майбутньому і станеться, але я хочу зберегти ці чарівні краплі як спогади тих часів, коли я відкривала парфумерію для себе з особливим захопленням, власне, чим я і займаюся. Але це ті перші нішеві парфуми, які викликали особливі відчуття. Наступний улюбленець від бренду, до якого не всі ставляться прихильно, і впізнавані флакони – шипрфрут. Це аромат, який, мабуть, залишиться зі мною назавжди. Можливо, я навіть його поновлю, тому що це мій перший нішевий аромат. Його парфумером є П'єр Монталь, відповідно. І це для мене аромат, який пахне по-справжньому шипрово і фруктово. Як вказано у назві, той період, коли він в мене з'явився, це 15 чи 16 рік, я була глибоко занурена у вивчення саме шипрового напрямку у парфумерії. І, відповідно, коли я цікавилась шипровими парфумами, я звертала увагу на назву. Ось так він у мене і з'явився. І це було 100% попадання. Особливо в літню спеку цей аромат мене вразив. Можливо, так, як вражають рідко які парфуми. Це екзотичні фрукти. Ось навіть нещодавно в ньому я відчула і відголосок банану, і маракуя, і навіть ніби папая, і ніби і виноград я відчуваю. Інколи парфум дещо підсолоджується, я в ньому відчуваю навіть зацукровані сухофрукти. Інколи парфум пахне прохолодою металевою, і мені подобається його розгадувати, він кожного разу мене навіть дивує. Інколи цитруси в ньому, але не дуже часто з'являються, особливо в прохолоду вони з'являються, але так, як він розкривається влітку, це щось надзвичайне. В ньому все виважено, в ньому немає відвертого мускусу, як характерно для парфумів від Монталь. Мій улюблений аромат від цього бренду. І я взагалі поважно ставлюсь до цієї парфумерії. У мене є кілька ароматів від бренду Монталь, і кожен з них мені подобається. Цей особливо. Коли занурюєшся у оригінальний світ нішевої парфумерії, хочеться познайомитися з усіма найвідомішими парфумерними композиціями і, звісно, доторкнутися до витоків, познайомитись з одним з найперших нішевих брендів сучасності. L'Artisan Parfumeur, заснований у 1978 році, і «Полювання на метеликів» в старому виданні. Цей аромат мені на перший подих здався занадто навіть зрозумілим. Він пахне квітково, ненав'язливо, але коли він тепліє на шкірі і всі ці квіткові акорди починають набирати обертів, і починається справжня магія. Мені здається, що навіть біля мене починають літати бджоли, як вони літають біля липового дерева, осідають на суцвіття, харчуються пилком, аромат пахне медово-квітково, трав'янисто, свіжо, і ніби я опиняюсь на галявині, яка осіяна сонцем. Я в майбутньому хотіла б ще в колекцію і екстремальну версію, і в цьому ароматі, ось коли я познайомилась з новою версією аромату Jador L'Or 23-го року, я відчула ті самі акорди, відголоски жадора. Так, там є жасмин і тубероза, і в цьому ароматі також присутня нота туберози, достатньо активна, також жасмином і пом'якшена липою. І аромат ніби
нагадує щось, а ніби і надзвичайно оригінально звучить. І кожного разу, коли я з цим ароматом, він розкривається якимись новими огранками на мені. Ось так, як цей флакон красивий, ось так різноманітно він і звучить. Потім зі мною стався період, коли я захоплювалася ароматами відомих особистостей. Я вишукувала інформацію, хто з видатних людей яким ароматом користується. Мені це надзвичайно подобалось, я цим захопилась. І в той період в мене з'явився парфум королеви Єлизавети. Він був її весільним ароматом White Rose від Floris. І в мене вже на той час був якийсь ольфакторний досвід, і я вже була знайома з нішевою парфумерією, і мені він здався занадто простим, тому що все, що вказано на флаконі, в принципі, цим може й пахнути парфумерна композиція, але не все так просто. В цьому ароматі відчувається так, біла троянда, безумовно. Він пахне класичною парфумерією. Ця біла троянда дещо масляниста. Вона ніби в якомусь дерев'яному обрамленні. І є тут в цьому ароматі якась і невинність водночас. Хоча ця троянда не свіжа, не з крапельками роси, не вранішня англійська троянда, а це пишна біла троянда, яка збагачена не тільки трояндою, а ще й додатковими квітковими акордами. Ніби в одному букеті стояли різні квіти, і вони дещо підв'яли, з них опав пилок і залишився поміж пелюсток троянди. А троянда так і залишилась цупка, міцна, запашна, але з додаванням ще сторонніх ароматів. І цим ароматом в мене захоплення відбувається час від часу. Інколи я ним користуюсь майже тиждень, не перестаючи. Подобається його носити з собою, милуватись цим флаконом. У мене є кілька ароматів від цього дому, але біла троянда найулюбленіша. Я дуже зацікавилась класичною французькою парфумерією, почала розглядати ноти, парфумерні піраміди і полюбила зненацька сама для себе ноту гвоздики, яку не всі сприймають. І, до слова, в попередньому ароматі White Rose вона також присутня. І в парфумі Sacre Bleu Intense від Патрісії де Ніколаї, яка є племінницею самого Герлена, але вона пішла своїм шляхом і створила свій власний бренд. І сама для свого бренду створює парфумерні композиції. Це надзвичайний аромат, в якому, окрім ванілі, як ми вже бачимо по кольору, є також велика кількість фруктів. Тут є димність від бобів тонка і, відповідно, фантастично багатий квітковий букет, який, як на мене, перетворюється дивним чином на вишнево-димний лікер. Густо, солодкаво, дуже об'ємно, атмосферно, духмяно. І в цьому ароматі я спочатку думала, що я віднайшла сама для себе ідеальну вишню в парфумерії. Тому що він для мене пахнув активно вишнею. І я потім зрозуміла, що сама комбінація кориці, яка тут також в достатній кількості, з бобами тонка, може давати відголоски вишні. Але цей аромат для мене так і залишиться фруктово-бальзамічно з пудровим післясмаком, надзвичайно з довгим шлейфом, з об'ємною аурою. І цей аромат такий своєрідна
ніби ностальгія, тому що він, можливо, не зовсім сприймається в умовах сьогодення, але, незважаючи і на нові захоплення, Патрісія де Ніколаї наразі робить парфуми, які більш придатні до носіння в умовах сьогодення, але ось ця стара добра класика, він пахне як класичні французькі парфуми, які наносяться зазвичай намазом. Ось це для мене такий взірцевий класичний парфум. Абсолютна протилежність попередньому, між іншим, і цей парфум, і попередній, парфумерії стояли на одній полиці. І я спочатку не звертала увагу на ось ці лаконічні флакони від Eccentric Molecule. Геніальний гезашон вміє створити з одного елементу надзвичайну красу. Я вагалась, чи моя улюблена нова молекула, перша з ірисом, але все-таки вирішила, що цей парфум, окрім того, що це вже другий флакон, і з цим парфумом я вже достатньо тривалий час і знайома, і люблю, і моє захоплення до нього не згасає. Він є моїм улюбленим ароматом від Гезешона, від Eccentric Molecule. І я знайомилась ще з багатьма творіннями для інших брендів Гезешон, але так фільгранно парфумерні композиції, як створює він саме для свого бренду, на мою думку, він, можливо, не створює ні для кого. І, здавалось би, амброксан, що може приваблювати ось в цьому ароматі, який пахне, на першу думку, нічим. Цей аромат для мене пахне надзвичайною чистотою. Водночас ароматом пудри, можливо, навіть якогось крему. Інколи він пахне папером. І аромат, який здатен видозмінюватись за якоїсь погоди, за подихом вітру. І цей аромат – це один з тих, який здатен дещо приглушити, заспокоїти занадто активний парфум, тобто його можна нашаровувати, або якщо ви не задоволені стійкістю свого улюбленого аромата, її можна підвищити за допомогою молекули. І була, і залишається моя улюблена молекула 02 від Eccentric Molecule. З холодною водою від Сержа Лютанса я познайомилась, коли в мене вже була і Берлінська Діва, і Шергі, і для мене це було щось абсолютно протилежне. Це ніби ковток крижаної води у спеку. Тут моя улюблена шавлія в поєднанні з м'ятою, з льодом і полум'ям водночас. І це ніби дим, тут є ладан саме. Він ніби сповиває ці рослини своєю тонкою цівкою і ніби проникає навіть у якісь думки. Він мене ніби навіть збагачує емоційно. І найбільше він мені подобається, як розкривається у спекотний день. Це ніби холод і спека, і лід, і полум'я в одному флаконі. Аромат дуже багатогранний і аромат, який розбурхує емоції. Different Company. І знайомство з цією нішевою парфумерією у мене почалось в період захоплення роботами династії Елена, це і Жан-Клод Елена, його брат Бернард Елена і донька Селін Елена. Вона створила цей бренд, і всі парфумерні композиції без виключення просто ідеальні. Це знову шавля, як і в попередньому ароматі, комбінація шавля і м'ята – це вже для мене безпрограшний варіант, тому що це буде звучати цікаво на моїй холодній шкірі.
ці рослинні компоненти в будь-якому обрамленні завжди звучать виграшно. І тут ще є чебрець. Це гіркотравно, сухотравно. Це надзвичайно рослинно, природничо-натуралістично. Це ніби акварельно-прозоро, ніби й водянисто, але і стійкість, враховуючи, що тут якісні парфумерні компоненти, стійкість просто надзвичайна. Захоплююсь лаконічним оформленням флаконів. Цей важкий металевий флакон, цей мінімалізм і це моя естетика. І в продовженні теми династії Елена парфумерний дім Le Couvent des Minimes, який створив Жан-Клод Елена. І я не могла зупинити свій вибір на одному парфумі. Я обрала два з різних лінійок. Найулюбленіший аромат акванімфи з ботанічної лінійки. І це для мене сухий папірус, так як пахнуть картини з папірусу, які я купувала в Єгипті. На кий наноситься візерунок природними фарбами. Надзвичайний аромат, він ніби навіть живий, він ніби рослинний. І незважаючи на концентрацію туалетної води, що це ботанічна лінійка, нібито навіть і одеколон, стійкість у аромата просто надзвичайна. Він ніби шелестить злегка сухим повітрям, ніби відчувається навіть цей злет і шелест піску, просто надзвичайної краси атмосфери аромат акванімфа і аромат анорі. Це протилежність, але знову про рослинність. Це волога деревина, це рослини, але тут є ще й характер, який пахне рослинністю, але підводного світу. Це аромат, який пахне прохолодно, солоно, волого, і він нібито насичує цією вологою, він нібито навіть очищає думки. Два улюбленці від Le Couvent des Minimes. У кожного парфумерного поціновувача відбувається етап знайомства з ароматами від Амуаж. І у бар «Мій уламок раю на землі» мені було принципово мати дві версії цього парфуму. У мене є окремий огляд на ці аромати. Я залишу в описі під відео на той огляд посилання. І в мене є версія з Великої Британії і з Оману. Один флакон з монолиту на магниті, ковпачок, інший з павутинкою. Парфумерні композиції ніби не разюче відрізняються, але версія з Оману для мене звучить густіше, глибше, багатогранніше. І це ніби не класична східна парфумерія, а це ніби старовинна ароматизована олійка, яку ми як ритуал наносимо з кришталевого флакону, спеціальною кришталевою паличкою. І це ніби ритуал. І це ніби аромат якогось, можливо, хамаму, приміщення, в якому запалено багато свічок. Він пахне так, восково, медово, квітково. І це аромат ніби якась особлива музична композиція. Вона незабутня, і цей аромат завжди залишає за собою незабутній слід. І він дарує мені просто якісь надзвичайні емоції. Я його дуже люблю. З цим ароматом я вже достатньо тривалий час, і я гадаю, що ця парфумерна композиція в мене залишиться назавжди.
та найновіший улюбленець від креативного нішевого бренду Olfactive Studio – Selfie. В цілому, вся стилістика бренду присвячена фотографії. Я захоплююсь фотографією, мені подобається концепт цього бренду, і я в захваті від ароматів цього бренду. Selfie був моїм першим улюбленцем, він ними і залишається. І це для мене аромат, який пахне фотоприладдям, фотомайстернею, який пахне всіма тими розчинами, які використовують фотографи. І цей аромат пахне злегка дещо шкірою солодкавою, злегка рослинами. І цей аромат для мене атмосфера того фотожиття, яким насичуюсь я, і цим ароматом, коли я користуюсь, я просто відчуваю якийсь підйом. Цей аромат нібито навіть викликає якісь творчі ідеї, натхнення, і які хочеться обов'язково втілювати у життя. Та кілька слів ще про одного мого улюбленця, достатньо молодого бренду Laboratorio Olfattivo – Decouvert. Чому саме цей аромат? Тому що він для мене пахне розквітом. Це нішева парфумерія сучасності. Це ніби квіти. Тут є і магнолія, тут є і бузок, тут є і квіт жасмину. І інколи в цьому ароматі я відчуваю вишневий цвіт. Але це все ніби на якомусь молекулярному рівні, ніби всі ці квіти ефемерні, ніби вони створені в якійсь лабораторії, і нібито ці квіти присутні, а вони ніби навіть не існують. І загалом концепт Laboratorio Olfattivo – це такі якісь фантазійні ігри мого сприйняття, яким я просто захоплююсь. Такою була моя розповідь про улюблені нішеві парфуми. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з ароматами моєї сьогоднішньої добірки. Можливо, у нас з вами збігаються смаки, і ці аромати також є вашими улюбленими. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!